Spania. Коли воскрес Ісус, уранці першого дня тижня, найперше з'явився Марії Магдалені, за якої вигнав усім бісі. Вона пішла повідомила тим, що були з ним, і що сумували, і плакали. Вони почувши, що він живий, та що вона його бачила, міняли віри. Після цього з'явився в іншім вигляді двом із ним, що були в дорозі, йшли на село. І ці вернувшися сповістили іншим, але їм не йняли віри. Нарешті з'явився він також одинадцятьом, коли вони були за столом, і докоряв їм за їх невірство. І сказав, ідіть по всьому світу, проповідуйте Євангеліє всякому створінню. Хто вірує, охреститься, той буде спасений. І хто не увірує, той буде осуджений. І ознаки тих, що будуть супроводити, які увірують імені моїм, виганяти будуть бісів, говорити будуть чужими мовами. І хоч би випили, що смертельне, не пошкодить їм. На хворих класти будуть руки, їм стане добре. Господи Ісус, промовивши до них, так вознісся на небо і восів праворуч Бога. А вони пішли і проповідували всюди, і Господь помагав їм, та усвердив слово чудесане, як Ісус промовив. Amen.